В Яношах на Берегівщині стріляли у місцевого жителя. За попередньою інформацією, чоловік виходив з двору і на нього з автомобіля було здійснено кілька пострілів. Відомо, що постраждалий отримав кульове поранення у плече. Наразі йому проводиться операція, знаходиться потерпілий у реанімаційному відділенні. Лікарі оцінюють його стан як важкий, адже після кульових поранень можливі ускладнення із запальним процесом. Стан пацієнта є задовільний, загрозу життю немає. Наші медичні працівники, дякуючи їм, зробили все можливе. Тобто наразі він знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні. У поліції повідомили, що нападникам вдалося викрасти гроші. Поки про конкретну суму не йдеться, але вже відомо, що це тисячі у валютному еквіваленті. Також нападників вже розшукують правоохоронці. Наразі поліція кваліфікує дії зловмисників як спроба вмисного вбивства, тобто замах на вмисне вбивство. Оперативники проводять необхідні заходи для того, щоб встановити та затримати стрілків.